партизація місцевого самоврядування – це найгірше, що можуть зробити для України. Це делегація зі Старокостянтинова під стінами українського парламенту. Команда однодумців приїхала з мирним мітингом. Люди проти змін до виборчого законодавства. Якось так складається, що напередодні кожних виборів чи політики, чи інші особи задумують, проводять зміни до виборчого кодексу. Цього разу змін і справді багато. Вони стосуються застави, електронного підрахунку бюлетенів, позачергових та додаткових виборів. Втім, каже міський голова, найболючіші – партизація влади на місцях. Якщо буде обрано знову ж 5 чи 10 партій, а на сьогодні 9 партій входить в Раду, від 9 партій депутати в Раді, по 3-4-5 депутатів. Як знайти між ними консолідацію, коли в них партійні чвари? Тобто зміни до виборчого законодавства передбачають не мажоритарну, а партійну систему на місцях. У селах чи містечках, де жителів навіть менше, ніж 90 тисяч, депутатів обиратимуть за партійними списками. 21 сільська рада входить в нашу ОТГ, буде входити. Це приблизно 60 сіл. Які партії? В якому хоч селі одному є партія? Партизації влади на місцях, каже міський голова, допустити не можна. Окрім цього, очільник райцентру проти імперативного представницького мандату для депутатів місцевих рад. Депутат не зможе висловити свою позицію. Позицію висловить, яку партія йому скаже. І це тормоз. Це тормоз розвитку громад. Партійна система, переконаний міський голова, повинна бути тільки у тих населених пунктах, де понад 90 тисяч населення. У селах чи містечках обирати депутатів потрібно за мажоритаркою. Він має бути обраний з тієї громади. Обов'язковому порядку. Люди його знають, люди його будуть бачити, люди до нього будуть легко попадати на прийом, будуть ставити свої запитання, будуть вирішувати ті проблеми, які будуть виникати. У протилежному випадку, каже мер, громади не розвиватимуться, а місцеве самоврядування зайде у глухий кут. Чи буде так насправді, покаже час, адже Верховна Рада України таки проголосувала за зміни до виборчого законодавства. Тетяна Кукуріка, Сергій Рибчинський, головні новини Хмельниччини, ТІ8+.